Вітаю, друзі! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні ми знову бавимося у чудову забавку під назвою Eurotrack Simulator 2. І, напевно, багатьох зацікавила назва. Я вже просто собі придумав, як я назву дану серію. Отже, що ми сьогодні будемо робити? Напевно, багато хто чув про таку модифікацію для даної забавки, як ProMods. Напевно, всі, хто дивилися або слідкували хоча б за моєю спільнотою у соцмережах, напевно, чули, що у даній модифікації розробники її вирішили додати українські міста. Так, ми нарешті цього дочекалися. У самій грі, на жаль, поки що нічого подібного немає, але ось розробники вирішили, розробники цієї модифікації, модери, чи як їх там хто як називає, ось вирішили виправити цю прогалину. Хтось скаже, що є ще якісь модифікації, де вже щось присутнє подібне. Так, я це знаю, але вони дуже якісні і, можливо, колись я поясню чому. Одну із цих модифікацій, яку мені вже рекомендували, я поглянув, і там все досить-досить страшно. Ну що ж, не будемо відволікатись на щось інше, сьогодні ми будемо їхати в Україну. Як ми це будемо робити? Давайте поглянемо для початку на мапу. Отже, мапа. Наша мапа. Модифікація є однією з найглобальніших, взагалі, однією з найкращих для даної забавки. Це вона додає нові міста, нові країни, багато-багато доріг і так далі. Отже, що ми бачимо тут? Якщо пам'ятаєте, як мінімум, усього-всього не було. Також не було усього-всього. Тут я не знаю, що було, тому що також скажу, що заради цієї модифікації я придбав DLC Скандинавія. Як знаєте, у мене його поки що не було, на розпродажі я його придбав заради цієї модифікації. Тому що модифікація вимагає DLC Скандинавія і DLC Go East, якось так, отже, додає, що Польщу там і так далі, ось ці країни, так звані, ну, східні, хоча вони в центрі Європи там. Однозначно додає ось тут Ісландію і ще щось, цих також не було. Тобто багато-багато всього додає, і, звичайно ж, нас найбільше цікавить усе. Ось, як ви бачите, у нас навіть пише на українській, хоча модифікація нібито далеко не українізована, можна сказати, так. Просто вони автентично все роблять, як повинно, так і пишуть. Тобто українська, значить українське місто, значить пише на українській. У нас Ужгород і Мукачево. Це перші два міста, які з'явилися у даній модифікації. Звичайно ж, як обіцяють розробники, це все буде розширюватися. На даний момент ми бачимо це. Ну що ж, давайте ми не будемо довго затягувати. Вже в дорозі порозмовляємо про це побільше. На даний момент я знаходжуся в Дрездені. Ось тут. Минулого разу ми були десь в Бремені чи в Гамбурзі, десь не пам'ятаю, десь там, але один рейс я все ж вирішив протестувати модифікацію і приїхав в Дрезден. Там також було багато різних історій, ну це таке. Поки що про це не говоримо. Давайте будемо максимально добиратися до кордону з Україною. Візьмемо якийсь вантаж, який буде поблизу, і щось там буде. Отже, давайте подивимося. Ми знаходимося в Дрездені. У нас є Вроцлав. Ну, досить маленький, але в нашу сторону, якщо що, можемо взяти його. Є, ну, це точно Німеччина не потрібна. Є, якщо не помиляюсь, називається місто Сянік, чи як якось так. Це знаходиться на кордоні майже з Україною, десь ось тут. Хороший варіант, до речі. Правда, їхати аж 646 кілометрів. Ого. Не знаю, чи ми встигнемо, але давайте спробуємо. Якщо що. У нас є також Італія. Це взагалі не туди. У нас є Швеція. У нас є Франція. Тобто, поки що, я думаю, без варіантів. Ну, як без варіантів? У нас є ще Вроцлав, якщо що. Ми можемо взяти Вроцлав, проїхатися трішки, а потім вже поїхати до кордону. За це ми отримаємо 5000 євро. А якщо ми візьмемо це,
ти отримуєш 15 тисяч, а тут 600 кілометрів, а тут у нас всього 243. Давайте, напевно, візьмемо все ж Вроцлав для початку, так? Ну, можливо, там буде якийсь маршрут відразу десь в Ужгород чи Мукачево. Я хочу спочатку так прокататися, спробувати, будемо вести порожні бочки, тим більше, що платять нам тут 21 євро за кілометр, а тут 23 більше. А по чому воно відсортовується? Ну, нічого, давайте все ж візьмемо Вроцлав. Отже, я тут знаходжуся у Дрездені, приїхав я сюди нещодавно. Як бачите, сніг у нас падає, хоча на вулиці у нас сонечко, ну це таке. Ну що ж, давайте вмикати наш двигун. Відразу же ж увімкнемо двірники, тому що сніг то серйозний, так? Ну і давайте маленько їхати, так? Вмикаємо передачу і... так... ну і помаленьку сіньку їхати. Так, куди нам там їхати? Давайте поглянемо. Мапу трішки змінимо. Так, десь от сюди. Так, я якось не дуже зручно в'їхав сюди, ну що, придеться трішки все ж відвернутися. Розігнався, як завжди. Ну нічого. Думаю, це ненадовго. Так. Так, знову я... помалесенько. Давайте. Що там у нас? Нібито все тихо, спокійно. Нікого нема на дорозі. Можна їхати. Так, нас знову червоне світло чекає. Попереду от якась церква чи що, навіть не знаю. В Дрездені у нас тут. Ну і ось зразу тут же ж наш вантаж. Якісь пусті бочки. Куди? Сюди? Ох, не люблю я цей поворот. Цей поворот, такий заїзд. Ну, що поробиш? Так. Акуратненько. Нібито все нормально. Отже, забираємо на порожні бочки. Так, де вони знаходяться? Десь далі, так? Ось вони. Виїжджати тут потім досить непросто. Але ми спробуємо. Так. Ще при такому снігу то... нічогісінько не видно, я взагалі не бачу, що там в зеркалі. Так. Ну що ж, давайте спробуємо. Добре, що можна хоча б... з вікна то голову висунути. Все нормально. Пришвартовуємося. Ну і поїхали помалесенько. Так, що там у нас? Головне тут добре виїхати, тому що всяке буває, так. І потім у нас поворот. Так, треба, напевно, змінити мапу, мені якось це не подобається. Хоча це, напевно, все ж оптимально, так. Там у нас направо. Так. Акуратненько. Проїдемо, ні. Головне, зеркало то не зачепити. Це всяке буває. Так. Що тут у нас? Тихо, спокійно. Давайте вивертати і... будемо рушати. Можемо ще встигнути на зелене світло. Відразу ж на зелене світло світлофору. Щоб довго не чекати. Ну і поїхали. У нас зараз 14.08, тобто ми нарешті їдемо в день, але сніг просто дуже-дуже сильний у нас падає. Тому що ось минулий раз, як ми перше дивилися на модифікацію цю, у нас була зимова така новорічна поїздка, було все зовсім по-іншому. Тобто у нас лежав сніг, але він не падав. Що не скажеш про зараз. Сніг то лежить, як і лежав, але падає досить-досить потужно. Видимість не дуже хороша. Так, там все добре. Але є сонце. І якась погода така незрозуміла. Абсолютно незрозуміла.
Головне зараз виїхати з міста, поки тут виїдеш через ці всі світлофори. Довго і нудно це все треба робити. Помилесенько, дуже багато пального також ж використовується, ні? Кататися туди-сюди. Так, останній поворот, здається, і ми вже виїжджаємо з міста. І вже буде трішки полегше. Ну що ж. Прямо. Ну і можна їхати. Так, поки що у нас 50 обмеження чомусь. Десь тут ще у нас і радар стоїть. А чому 50? Можливо, ми ще з міста то не виїхали? Нібито виїхали, а по факту то і ні. От радар хоче спіймати тих, хто розігнався. Подумав, от я виїхав з міста, можна вже газувати. А тут не те. І прийдеться платити штрафи. А штрафи то не маленькі. Ну що ж, ось, до речі, так, ось у нас ми покинули Дрезден і у нас обмеження 80, тепер можемо трішки підгазувати і собі помалесеньку їхати. Тому що до України то ще далеко, так? Досить непросто буде подолати цей маршрут, я так думаю. Чому я так думаю? Тому що, як ви вже чули на початку серії, моя розповідь там була, просто ми трішки говорили про те, що я доїхав, то я не пам'ятаю, в якому місці був. Ну, десь на заході Німеччини ось. І поки я доїхав до Дрездена, там було чимало проблем. Основна проблема була з тим, що... Ну, хоча тут навіть її повертати так не потрібно. Отже, основна проблема, звичайно, була з тим, що модифікація ось снігу, так? Вона включає декілька складових. Я про це розповідав у серії новорічній поїздці нашій. Одна із складових полягає в тому, що додає так званий... Фізичний елемент вантажівок, тобто як вони рухаються по зледенілій дорозі і так далі. Що полягало в цьому всьому? Отже, я от з'їздив, до речі, от зараз трішки відрізняється це все, тому що у нас навіть розділові смуги то є, дивно якось. Тому що розділових смуг то взагалі не було минулого разу. Можливо, тут покраще у нас почистили. Ось, так, нам треба зараз трішки повернути. І що ви собі думаєте? Періодично я натрапляв на такі невеличкі дорожки, які треба було подолати, поки доїхати сюди. Я натрапив на один із підйомів, і він був повністю заледенілий, тобто все в снігу, і я там застряг. Так, я просто не міг виїхати, тому що мою вантажівку котило назад. Я там якось трішки пригальмував, не знаю чому, там щось мені захотілося подивитися, чи що, вийти, подихати свіжим повітрям. Я зупинився і не міг рушити, мені прийшлося здавати назад довго і нудно, щоб якось виїхати, а крім того, за мною вже з'явився такий чималий корок, хоча незважаючи на те, що дорога то була далеко не центральна, але якось так мені вдалося зібрати багато вантажівок за собою, там в основному вантажівки, автобуси, ну і були трішки легкові автомобілі. Ось, і це була одна із серйозних проблем. Ну, але на цьому проблеми не закінчилися. Періодично, не знаю, це напевно вже додає ось ця модифікація про моц. Також були частинки дороги, де були різноманітні ремонти. І... Я декілька разів наткнувся на те, що просто посеред траси у них з'являлись якісь ремонтні роботи. І я один раз так добре вилетів із траси, а враховуючи, що тут у нас ще модифікація снігу, тобто падає сніг, там була така кучугура сніга, я просто застряг в цій кучугурі. Мені прийшлося визивати евакуатор, і щоб мене доправили до найближчого населеного пункту, тобто я витратив евакуатор і пошкодив вантажівку і вантаж, і підсумку я практично нічого не зробив, ще пішов в мінус, в мене вже практично грошей немає, така була
Серйозна у нас поїздочка. Ну а тим часом у нас залишилося 150 кілометрів до нашого кінця маршруту. Перша точка по дорозі до України. Тобто ми повинні проїхати всю Польщу, крім Польщі, напевно, ще якісь міста. Я не знаю, не пам'ятаю, де там точно у нас буде якийсь пункт пропуску. Поки що з Польщею, швидше за все, я там поглянув так трішки на мапу, немає спільного кордону, ну, як доріг спільного, спільних немає. Здається, чи в Словаччині, чи в Угорщині, якось так, там буде кордон, тому нам потрібно буде все ж, крім Польщі, заїхати ще в Словаччину чи в Угорщину, точно не знаю. І вже звідти дістатися в Ужгород, напевно, чи Мукачево, куди нам Стас, куди нас там відправлять. Так, ну що ж, ми в'їхали в тунель. Так, вимкнемо поки що. Та вимкніться, я говорю. Ну, а тут у нас знову сніжок, так що можна було, в принципі, і не вимикати. Залишилося нам останні близько 100 кілометрів. До речі, що там на із пальним? Так... Пального ще, ну, не дуже багатько, але ще є, так що можна жити. Так, а тим часом ми дісталися до кордону Польщі, так? Що тут у нас пише, щось не бачу. Ага, ласкаво просимо в Польщу. Раніше... Такого подібного не бачив. Це, напевно, додається модифікація. Ну і ми вже в Польщі. Ще трішки, ну, відносно трішки, приїхати всю Польщу і будемо у цілі, так? Ну, тим часом погода все ще не дуже приємна. Тут і розділові смухи вже пропали. Напевно, вже постиралися в Польщі. Не знаю, скільки ми ще сьогодні встигнемо з'їздити. Ну, думаю, що зараз, враховуючи, що там 80 кілометрів, 90, то, можливо, ми ще якийсь недовгий маршрут зробимо. А хоча, якщо буде маршрут просто в Ужгород або в Мукачево, я думаю, все ж ми візьмемо його і приїдемо. Ну, або, можливо, десь під кордон. Ну, в принципі, подивимося, подивимося, так? Що будемо наперед говорити? Все може щось змінитися, ще можемо десь по дорозі то вляпатися в якусь пригоду, так? Ось знову без цих розділових смуг якось так не дуже комфортно. Хоча, з іншої сторони, це просто щось нове, незвичне. Так, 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 під'їжджаємо до якоїсь розвилки. Тут, до речі, якраз із цієї модифікації додали багато-багато таких собі розвилочок. Незвичних доріжок. Так, от вже бачимо, впереді у нас... Вроцлав, бачимо звуження дороги, на мапі ми можемо побачити багато якихось незрозумілих доріжок. От на тобі. А чому він тут зупинився? Я щось не розумію. Що йому сталося? Що йому не так? І стоїть там чогось. От бачите, нібито нічого не віщувало біди, і тут... Добре, що я все ж замітив, як він там притормозив чогось, чи зупинився, його всі обганяли, він так і стояв, хоча нічого не їхало. Ну, не знаю, що йому не так. Так що всяке може бути, тому не варто поспішати, щось планувати дуже сильно. Доїдемо так доїдемо. Якісь такі незрозуміле покриття було тільки що. Можливо, це від снігу чи що. Так, дороги тут, якось відчуття нібито підскакуємо, підстрибуємо.
Так, залишилося останні 40 кілометрів. Ну, в принципі, ми собі нібито встигаємо. Це, здається, було якесь, ну, недетермінове завдання, ну, чи там... Точніше, навіть не завдання, а якийсь вантаж, рейс. Ось, але досить небагато часу давали нібито. Ну, так, він, в принципі, і не довгий. Просто я знаю, в деяких... маршрутах там дають тобі в 3-4 рази більше часу, ніж тобі потрібно. Ну, але враховуючи, що у нас тут така не дуже приємна погода, то поспішати немає куди. А то ще кудись в'їдемо і вже не вийдемо. А потім буде багатько-багатько проблем. Так, знову у нас десь радар, ну хоча ми тут не поспішаємо, так? Ну як не поспішаємо, мається на увазі, що у нас швидкість то така собі, ми навіть і на максимальні дозволені не їдемо, тому що якось не дуже далеко видно, що там робиться, тим більше, це що таке? Що це стоїть? Що це було? Якесь НЛО чи що? Не зрозуміло, що це було. Якась баба снігова, чи дід сніговий. Це, ну, залишилось та й залишилось. Ну, але щось незвичне, тому от ще раз говорю, немає куди поспішати. До речі, от зліва тільки що було знову те ж саме. Дивні якісь штукенці тут лежать на цих польських дорогах. Так, нам десь направо. Ось тут взагалі незрозуміла розвилка, ви тільки погляньте на міні-бапу. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, чи було в оригіналі таке, ну мені здається, що не було. Можливо, я помиляюся. Але щось просто... Ух. Оце дна. І дивіться, тут якраз дорога така дуже незручна. Якщо я зараз пригальмую, то швидше за все звідси не вийду. Це якраз ось те, про що я розповідав, коли присипало снігом, і потім виїхати не можна, тим більше, якщо це під гору. Тут снігом, бачимо, добре так присипало. Всю дорогу засипало, і у нас тут ще якась тягнучка. Треба... Ні, вони все ж їдуть, я хотів їх об'їжджати, то гальмувати якось не дуже потрібно. Тут, знаєте, всякі бувають. Дійсно, тут просто неймовірна дорога. Що її так засипали? Ніхто не прибирає чи що? В Польщі якось відрізняється від того, що ми бачили в Німеччині. Так, знову розвилки. Ух, куди нам? Сюди десь, так? Десь у нас з'їзд. Чи це ось далі? Ну, але круто, що ось такі дороги. Ну, ми нібито їздили по Польщі, здається, такого не було. Хоча, хто його знає. Ага, ось знов ця штукенція, яка стояла там на дорозі. Це, напевно, якийсь знак. Хоча там нічогісінько не видно. Так. Ну, і, в принципі, ось так відразу ми і заїжджаємо із траси, можна сказати, на якусь базу, так? Круто. Ну, все непогано так виглядає. Тільки, що це у нас таке? Маленьке коло, а стільки багато знаків на ньому. Так, акуратненько. Так, заїжджаємо на якусь базу. Таких я ще не бачив. Ну, припаркуватися тут, я думаю, досить непросто. Ну, ми не будемо цим зараз займатися, ну, тому що час. Отже, проїхали ми 244 кілометри. Ну і ще трішки буде 11 рівень. Я думаю, ми зараз ще якийсь вантаж та й візьмемо одненький і подивимося, куди ми ще зможемо просунутись. Отже, трішки поблукавши, подивившись, що як і до чого, знайшов я підходящий для нас маршрут. Ми відправимося в Братиславу, в Словаччину. Інші маршрути поки що нам не дуже підходять. Ну, давайте відправимося саме сюди.
Вантаж у нас просто ось тут, де ми і залишилися, так що все нормально. Давайте візьмемо його. Так, ну давай, берися. Так, ну і в принципі забираємо його. Так, де він? Ось там в куточку десь знаходиться, ну що ж, давай. Будемо їхати. На вулиці знову зазрюха. Так, я не бачу його абсолютно. Де він там стоїть? Приблизно тільки. Можу догадуватися. Здається, ось цей, так? Чи ні? Так. Ми трішки, здається, не вписалися, давайте. Так. Здається, досить сильно не вписалися. Ага, будемо трактори якісь вести, я навіть не дивився, що ми там вести будемо. Бачимо, вести будемо трактори. Ну давай, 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 ще трішечки, трішечки. Що, не хочеш? Добре. Ну що ж, давайте чіпляти їх і поїхали. Їхати нам 300 кілометрів, не знаю, чи в цій серії ми проїдемо це все, ну, надіюсь, що нам вдасться хоча б половину маршруту проїхати. Ну от, я думаю, що будемо до того часу, поки будемо хотіти спати, коли десь зупинимося в якомусь готелі на передпочинок, о, до того часу ми будемо і продовжувати серію. Там близько 5 годин мені ще хочеться. Не хочеться, точніше, спати, я так поглянув. Ось, і близько 5 годин нам їхати, так що побачимо. Можливо, серія трішки довше вийде, ніж зазвичай, ну, я думаю, що це того варте. Тим більше, що окрім того, що ми, у нас мета якась є, цікава, плюс от зимовий цей пейзаж, який навкруги нас, плюс так, вмикайся знову, не вмикається. Плюс дороги такі цікавенькі, розв'язочки і так далі. Все незвично, і я надіюсь, що вам це подобається, не лише мені. Так, ми трішки пригазували знову. Хоча, насправді, то я не газую. Ось, обороти, можете побачити, взагалі стоять на нулях. Вантажівочка просто крутиться, вертиться. Трішки інколи підгазовую, вона досить добре йде. Ну, якщо мається на увазі по потужності, якщо там по прямій чи вниз. А ось вверх витягнути досить тяжко йде. Плюс гальма, я також казав, що поганенькі. Ну, так. Це у нас найпростіша вантажівка з усіх, які є тут. Ну, поки що нам не вдається нічого кращого роздобути, оскільки в основному всі гроші йдуть то на якісь прикраси, то на якісь малюнки, то на якісь ще якісь незрозумілі речі. Ось, і в підсумку... пустота, так... Хтось тут у нас вирішив проїхати на зустріч, тому що бачу, нікого немає, їдемо по якійсь такій регіональній дорожці. Пусто, тихо. Так, тут у нас щось було. Червоне світло. Називається, поглянув на краєвид зліва. Ось вам і краєвид. Виявляється, ну, от, в принципі, те, що я і говорив, що ні з того, ні з цього у них тут якісь ремонтні роботи. Ну, але це трішки не те, що я мав на увазі. Трішки по-іншому це все виглядало.
просто на трасі, ну тому що на цих регіональних дорогах, в принципі, бувало і раніше щось подібне. Не знаю, ця дорога, по якій ми їдемо, от бачите, вона повністю засипана снігом, до речі. Ну, не снігом, це ожеледиця. І досить так непросто керується. Відчувається, що трішки вантажівочку носить. Ось. І ми, здається, під'їхали до кордону, наскільки я розумію. Досить темно, тому не видно прапори. Ну, але все ж ми виїжджаємо із Польщі. І тут вже ледиця серйозна така. Я коли їхав ось в тій частині, де ніхто не бачив. Так, Прага. Прямо. Ось то, там було досить важко керувати вантажівкою. Так, що у нас тут ніби тут тихо. Такі якісь незрозумілі дороги. Таке прямокутне перехрестя, навіть не пам'ятаю такого. Тим більше ось ці вивіски, от тільки що ми бачили, зазвичай вони одинакового якогось формату. Тут такі цікаві. Ну що ж, їдемо по такій прекрасній місцевості. Ялиночки якісь чи що. Так, хтось їде до нас на зустріч. Навіть якийсь дядько на легковому автомобілі, а можливо і не дядько. Можливо, ще хтось. Ну це я так собі просто вигадав. Тому що я і так ніколи не дізнаюсь, хто там поїхав. Так, ой, ще хтось. Ну, не так і пуста дорога, так? Періодично хтось та й зустрічається нам на зустріч. На цих навіть регіональних дорогах. Добре ж, хоча б сніг трішки перестав, тому що видимість дуже-дуже погана. Якщо падає сніг. Періодично, що бувають такі тумани, щось в такому роді, і взагалі там за декілька метрів нічогісінько не видно. Так, залишилося нам трішки більше 200 кілометрів, тобто вже подолали добрий шмат шляху. Ну і все ж, я думаю, ми все ж постараємося подолати це, що ми запланували на сьогодні. Так, тут що? Ага, тут у нас переїзд. Ми ще й потрапили на переїзд, коли їхав поїзд. Просто ідеально. От він там поїхав десь, вдалечині. Ну а ми переїжджаємо через цей переїзд. Так. Тут можна теж добре застрягнути. Тому так собі не будемо випробовувати долю. Потім знову евакуатори викликати. Так, ось тут небезпечна діляночка. Знову слизька дорога. Ось такі періодично такі ділянки з'являються, і вони досить небезпечні. Вантажівки так тягає досить серйозно. Тому тут не варто зловживати швидкісним режимом, а то можна залишитися десь на узбіччі назавжди. Так, пальне ще 448 літр у нас є. Я, в принципі, думаю, що нам цього вистачить і просто там, до самого Ужгорода, чи там до Мукачева, куди ми доїдемо. Не будемо поки що витрачати, оскільки грошенята небагато. Ну, можливо, трішки підзаробимо, поки так подоїжджаємо. Декілька маршрутів проведемо. Декілька рейсів. Так, цей автобус, щось він так досить невпевнено їде, нібито вже ожеледиці немає, він щось дуже невпевнено. Що ж, давайте будемо обганяти його, так? Трішки невдалий вибрав я проміжок дороги. Так, де той автобус? Десь позаду. Оскільки просто на повороті, тим більше на підйомі,
Ну, це було досить небезпечно. Хтось би виїхав там з повороту або просто з підйомом. Ось і все. І ми приїхали. Закінчилася би наша подорож. Що це таке справа? Тоді зліва якісь... Не знаю, що це таке. Якісь стіни чи що? Що це таке? Незрозуміло. Я спочатку думав, що це якийсь цвинтар. Ось, до речі, от тепер справа, так? Можливо, це якісь... Не знаю. Поля чи що? Якась кукуруза? Досить схоже, в принципі. Запорушило снігом. І в підсумку виявилось ось таке. Спочатку нібито як стіни виглядає, а потім ось така штукенція. Небо зоряне. Напевно, морозець все ж на вулиці, так? Ну, тому що зазвичай, якщо там сніг не падає, а таке зоряне небо, якщо це зима, то морозець такий буває серйозненький. Так, до речі, у нас, здається, ж десь був термометр, так, 15 градусів, це чого? Не знаю. Ось в нас є на бортовому комп'ютері температура. Я не знаю, напевно, модифікація зимова все ж не змінює температуру повітря. Ну, собі можна уявити, що все ж змінює. Ну, хоча, хто його знає, що означають оці позначки на бортовому комп'ютері. 15 градусів Цельсія, 90. Напевно, 90 – це двигуна, а 15 – масла чи ще чогось, не знаю. Тому не дуже розуміюся. Хоча ось тут 86 градусів Цельсія. Можливо, води. Це все мої здогадки, і я не кажу, що я правий в цьому. Так, проїжджаємо ми до чергового перехрестя. Навіть не знаю, де ми знаходимося, хоча там писало Брно. Ну, але хто його знає, звідки, де воно знаходиться? Тут просто писало, що воно десь тут є. Так, ага, це з'їзд у нас на трасу Прага, а, у нас направо на Прагу, право на, це прямо на Брно, от якраз ми їдемо так. Значить, направо це у нас Чехія, а тут, хто його знає. Так, знову увімкнувся наш двірничок. Ось попереду якесь, до речі, містечко є. Можливо, це воно і є, так, Брно. Так, знову у нас тут ожеледиця. Яка серйозна, як бачите. І оскільки їдемо, до речі, не бачимо ні одного автомобіля, який би очищав... А ось, відразу й поїхав. Як я тільки згадав про це, що ось не їздить автомобіль, який очищає дорогу, і ось відразу ж поїхав. Ніби то почув мене. А можливо, я почув, що він десь повинен бути, і він тут і з'явився. Так, десь не побачив знаки, що там писало, досить швидко пролетіло, тому що я трішки розігнався, понад 90 їхав. Так, ось Брно. Ось, ми вже спати хочемо. Нам залишилося 95 кілометрів. Я все ж надію, що ми зможемо подолати їх. Перше, чим буде пізно це робити, то спати лягати. Так, десь там у нас повинна бути інформація на рахунок того, скільки... Так, ще година 38. Ну, в принципі, ми якраз встигаємо. Давайте, напевно, все ж спробуємо цей маршрут довести до кінця і вже там десь будемо ночувати. Тому і так, другий маршрут без відпочинку проводимо досить серйозно. Досить втомилися. Так, зараз нам десь направо. Так, що там у нас? Бистриця, Братислава. Так, ось нам якраз на Братиславу. Сюди поворот. Чергова якась така розв'язка закручена. Ну, порівняно з тим, що ми бачили, коли завершували попередній маршрут, то це ніщо. Так. Так, вже зіваємо серйозно. Так, можливо, все ж нам прийдеться десь зупинитися. Ні, вже продовжити маршрут наш...
Хоча тут 63 кілометри всього залишилося. Ну, але тут попереду ось у нас заправочка. Можливо, ми все ж перед Братиславою зупинимося. Поспимо трішки. Тільки зараз я гляну, напевно, як у мене там з часом. Час. 13 годин я ще маю. Тому, напевно, я все ж залишуся тут. Відпочину трішки. Ну, а на ранок уже відправлюся в Братиславу, здам вантаж і візьму вже якийсь наступний вантаж. Ну, це все буде у наступній серії у нас. Так, знайдемо зараз десь місце, де можна припаркуватися. Так. Заправлятися поки що не будемо. Так, обережно. Веземо ці тракторці. Якраз помістилися, то хто його знає, можливо, вони не помістилися. Так, є тут десь місцина для нас, ось тут, наприклад. Можемо припаркуватися? Так. Чи ні? Що, ні? Ми не зможемо тут відпочити? Та ну. Що вони нас хочуть? Щоб куди ми заїхали то? Ну окей, ні то ні. Я просто вимкнув двигун, можливо, було все нормально? Ні, ну давайте тоді далі їхати. Давайте тоді все ж доїдемо до цієї Братислави. Не буду я зараз шукати, де там є місцина, де можна відпочити. Можливо, готелі просто забиті вже. Бачили, скільки там вантажівок стоїть? Напевно, багато водіїв вирішили все ж відпочити перед тим, як відправлятися якийсь нічний рейс. Або просто вирішили не відправлятися в нічний рейс. Ось, і відпочили ось там. Ось, попереду у нас, до речі, ще один готель є. Багато тут готелів, напевно, досить популярна траса. І ми зараз, напевно, спробуємо ще сюди заїхати. Так, наші очі вже злипаються. Так. Ми зараз ось практично ось тут спробуємо ще знайти місцину, де можна припаркуватися. Так, відпочити трішки так. Ось тут. Можливо, ось тут, здається, має бути місцинка. Ось прям тут, ось тут паркінг, так? Не знаю, чи ми тут помістимося, але спробуємо. Щоб нікому не заважати. Так. Чи-чи-чи-чи. Надіюсь, попереду водій не буде задоволений. Так, що тут? Трішки не дуже добре припаркувались, ну у нас досить довга вантажівка, ну нічого. Думаю, що на цьому ми все ж зупинимося, так. Ну що ж, в принципі, думаю, на цьому ми і завершимо нашу сьогоднішню серію. Вона була довша, чим зазвичай. Ми, нагадую, тримаємо шлях в Україну, ну але продовжимо його уже наступного разу. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Якщо хочете, щоб максимально швидко вийшла наступна серія, звичайно ж, підтримайте дане відео, і ми будемо продовжувати. На цьому все. До нових зустрічей.